Пані Валерія, переселенка з Дніпра, наразі повернулася за кордону до Ужгороду, звернулася у центр зайнятості у пошуках роботи. По професії я менеджер, ну, бакалавр з менеджменту. Шукаю роботу. Наразі повернулася в Україну за кордон, тому що я рік жила не в Україні. Зараз шукаю роботу. В принципі, в мене немає таких проблем, тому що я от вже 2 місяці як тут і постійно якісь вакансії, але є особливості працевлаштування зараз в нас час в Україні, тому що от зараз сподіваюсь, до весни вже якось працевлаштуюся. Сприяння працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам – один з пріоритетних напрямків діяльності Центру зайнятості Закарпаття. Активно працюють у таких напрямках, проводять профорієнтацію щодо вибору чи зміни професії, видають ваучери на безкоштовне навчання у 8 профтехзакладах краю, організовують тимчасові та громадські роботи. Також користуються популярністю грантові програми, у тому числі для ВПО. Протягом 2023 року на обліку служби зайнятості шукали роботу 972 внутрішньо переміщені особи. Із них мали статус зареєстровано безробітно 748. Нам вдалося працевлаштувати третину. 56 внутрішньо переміщених осіб проходило професійне навчання на замовлення роботодавців. 74 внутрішньо переміщені особи отримали ваучер на навчання, а 11 осіб отримали мікрогранти для створення та розвитку бізнесу. Послугами служби зайнятості вже в січні 2024 року скористалося майже 2,5 тисячі осіб. З них працевлаштовано 500. Наразі наявних вакансій – 1400, а на обліку у пошуку роботи – 1600 людей. Хоча це офіційні дані, реальна картина трохи інша. Наш показник показує загальний тренд на ринку праці. Тобто ми бачимо, що є нестача робочої сили, особливо заробітничими професіями. Ну, чому це так? Перше за все, це впливає мобілізація, тому що мобілізація негативно впливає на ринок праці. Частина людей у нас знаходиться на фронті. Ми бачимо також міграційні процеси, вони не тільки у прифронтових зонах, а вони є і в Закарпатті. Основним документом при реєстрації є військово-обліковий квиток. Відповідно, чоловіки у нас не реєструються. Ті 20%, які у нас є чоловіків, вони мають відстрочку від мобілізації. Ще одна з причин низьких показників безробіття у краї, каже Беатриса Білецька, – законодавчі зміни. Під час воєнного стану допомога по безробіттю виплачується протягом 90 календарних днів. Раніше, для порівняння, протягом року. Мінімальна виплата – 1500 гривень, а максимальна – на рівні мінімальної зарплати. Наразі це 7100. Це підштовхує до працевлаштування. Середній термін пошуку роботи наразі – 69 днів.